презентую, показую вам культуру, мікробіологічну культуру. Ось вона. Це заліза бактерій. Особливість цих бактерій полягає в тому, що вони взаємодіють тільки з залізом. Ніякі інші метали, вони не взаємодіють з ними. І ще є така особливість, дуже важлива. Це те, що, як ви бачите, перед вами полотно металеве по металу з високим вмістом вуглецю. Тобто воно дуже коризує із-за вуглеця. І як от тут високий такий наліт іржі. А там, де культура росте, як бачите, є межі двохвалентного заліза, яке утворилось із трьохвалентного заліза. Тобто іржа – це оксид ферм О3, перетворюється у ферм О2 і має такий сірий блискучий наліт. Тобто цей метал, з якого мікроби зняли іржу, ось як бачите, вони виїдають її. Вони метал, якщо його коризує, то равномірно не утворюється, як бачите, поверхність немає яз равномірно, тобто виїдається тільки фером О3, іржа. Тобто така особливість. От ця культура мікроби не токсичні, не мають ніяких кислот, тобто вони доволі безпечні. Якщо залізо має високий вміст, немає високий вміст вуглецю, то метал покривається таким рівномірним такий нальот, покриття, і яке теж можна обезжирювати, запікати, і це вже буде подальшому без іржі, тобто ми зможемо застосовувати антикорозійні засоби. Тобто ми ліквідуємо фермо 3. Отака культура. Дуже важливі особливості. І так як вони розмножуються у воді, у ванні, то яка б там поверхня не була складною, як ви бачите, мікроби її іржу, ну вони її з'їдять і перетворять у такий нальот темний. Інші метали не взаємодіють. Тобто ці мікроби харчуються фером О3, перетворюю фером О2. Цей метал дуже швидко буде коризувати, якщо його не покрити чимось.